Наліпинська територіальна громада утворилася у 2020 році шляхом децентралізації. Складається вона з 4 населених пунктів, а саме Сасівки, Ганьковиці, Вовчого та Наліпина, що стало центром громади. Перше, що бачать туристи та гості громади – це дороги. В населених пунктах їхній стан далекий від ідеального. В жахливому стані наші комунальні дороги. За 6 років, відколи я працюю, значить, нам вдалося зробити у доріг десь приблизно на 10 мільйонів. Проте роботи задля покращення стану дорожнього покриття в громаді ведуться, запевняє її очільник. Потихеньку робимо капітальні ремонти доріг наших комунальних. У цьому році ми вже і зробили, і зараз будемо робити третю дорогу. Вулиця Метрака, Шевченка, і ми все робимо капітальні ремонти, і капітальний ремонт вода на Хмельницькому. Це в цілому складає десь 1 700 000 на сьогоднішній день. Це питання турбує і жителів, адже хороші дороги вкрай потрібні не лише водіям, а й пішоходам. Зокрема, бракує тротуарів та розміток переходів. То мало треба пішохідні дорожки. Бо діти йдуть та дризкають на них. Аби розбудувати перспективну та процвітаючу громаду, молодь в ній повинна бути освічена. Всього в ОТГ функціонує 3 шкільні та 3 дошкільні навчальні заклади. 3 освіті, Неліпинська школа зараз завдяки підтримці губернатора і депутатів обласної ради. Зараз велике будівництво закінчилося, зараз будуть вводити в експлуатацію на спортивний зал. Стилізовані малюнки в кожному класі та лаунж-зона у коридорі, хімічна лабораторія, карта світу на стіні та бруклінський міст за спиною. Все це можна споглядати у Неліпинській ЗОШ. Діти тут навчаються у сучасних умовах. Обладнаний на той момент, коли у 2009 році це було, він є обладнаний 4 мультимедійними комплексами. Це є кабінет хімії, біології, фізики і математики. Решта кабінетів, звичайно, дообладнувалися вже протягом цього періоду. Така атмосфера до вподоби як школярам, так і їх педагогам. Адже, кажуть, в сучасних та яскравих умовах і навчатися веселіше. Так, звісно, у нашій школі сучасні технологічні класи. У нас найкращі вчителі, мені здається, по цілій Україні. Вони доступно пояснюють і взагалі дуже чудове і цікаве у нас освіта. В рамках президентської програми «Велике будівництво» на території закладу звели їдальню та модернізовану спортивну залу. Наразі роботи завершені, проте установи ще не здані в експлуатацію. У червні цього року було вже оголошено тендер і розпочалася добудова. Були виділені кошти із обласного бюджету і вже в вересні місяці почали добудовувати. Станом на зараз, у принципі, у нас, якщо ви бачили, є розміщено банер при вході до нашого закладу, що ця добудова була включена у велике будівництво і, в принципі, ті роботи закінчені. Але поки що актом не є передано. Проте заклад потребує майданчика та облаштування двору. Дуже маємо велике ще сподівання на майданчики спортивні. Дуже необхідно у нас у закладі, щоб ці все-таки були ці майданчики, бо дітям треба займатися, здоровий спосіб життя пропагувати, діти відчувають у цьому потребу. У Сасівському закладі освіти стан відносно задовільний, проте потребує майданчика, облаштування двору та оновлення класних приміщень. Потребувало би трохи мультимедійного, як кажуть, обладнання трохи більше, тому що хотіло би це дуже, щоб воно було в кожному класі. Що стосується ремонту, то ремонт проведений лише поточний, але всі класи побілені, покрашені, тобто за кошти селищної ради, і в деякій мірі нам там допомагали батьки. Але ці кошти, як кажуть, невеликі, тому що більшу частину дала сільська рада. Найбільше, що потребує заклад, це дитячий майданчик.
Ну, спортивний майданчик, у нас є спортивні споруди, але майданчика поки що немає. Але, наскільки я, як кажуть, володію інформацією, то селищна рада виграла проєкт для спортивний майданчик на дворі, що будуть у, як кажуть, співфінансуванні із проєктом «Карпатія». У Гоньковецькій гімназії навчається 70 учнів. Лише з 2019 року в закладі підключили інтернет для повноцінного функціонування освітнього процесу. У 2019 році було проведено і підключено мережу інтернет. Також у 2020 році у нас було проведено капітальний ремонт внутрішніх вбиралень. А зараз у нас за спонсорські кошти було нам замінено і встановлено металопластикові вікна і двері. Окрім цього, школа потребує облаштування майданчика, двору та осучаснення будівлі. Саме більше оновлення харчоблоку, території подвір'я і огорожі. В громаді функціонують три дошкільні навчальні заклади. В адміністративному центрі садок знаходиться зразу біля школи, де навчаються дві групи. Наш заклад знаходиться у задовільному стані. Приміщення достатньо зручні для діток, хоч вони невеличкі, але завдяки колективу наш садочок є достатньо уютний і комфортний для діток. Проте працювати є над чим. Так, як і більшість закладів, у нас є трошечки проблема із технічним забезпеченням, тобто комп'ютер дуже би нам потрібно на садочок. З Ганьковецьким закладом дошкільної освіти справжня біда. Будівля садочку вже потребує капітального ремонту. Тут відсутнє централізоване опалення, температура в приміщеннях не відповідає нормам. А коли тут проводили ремонт, працівники і згадати не можуть. Капітального ремонту взагалі не було. Десь приблизно років 10-12 тому назад поставили плитку на кухонному блоці, в вбиральні плитку ставили, але так і не дійшли. У нас вже мала бути прачечна, прачку так і не освоїли з ремонтом. Наш садочок, в общем-то, взагалі потребує капітального ремонту, тому що бачите, що двері, підлога, то все давньоє. Нам треба утеплювати. Ну, були замінені вікна на металопластикові. В Сасівці умови далекі від сучасних, проте садок облаштували так, аби діткам було комфортно тут перебувати. Садочок наш пристосований. Але я думаю, що він компактний. На даний час ми забезпечені, матеріальна база у нас, як кажуть, є. Наступним важливим пунктом є медицина. Амбулаторії та ФОПи тут не у найкращому стані. У Неліпині медзаклад знаходиться у будівлі сільської ради. Ремонт тут не здійснювався близько 10 років. Амбулаторія безпосередньо знаходиться не в дуже хорошому стані, вона потребує ремонту, про що ми дуже надіємося, що нам, можливо, в наступному році буде якийсь виділено, можливо, кошти чи якась допомога, але в кінці кінців зробимо, надіємося на гарний ремонт. У Сасівці будівля ФОПу знаходиться в аварійному приміщенні. Тут прогнила підлога, на яку небезпечно ступати. Тріщини на стінах та відвалюється штукатурка. Немає ні технічного, ні медичного устаткування. Ремонт робився десь років, я знаю, 10 узад, а може і більше, як 10, просто робили своїми силами. Ну, а такого ремонту не робилося у нас, щоб від лікарні, щоб було ремонту, не було такого. Медичний заклад у Ганьковиці у задовільному стані, проте потребує осучаснення. Ремонту тут давно не було. Наш медичний заклад в задовільному стані, на мій рахунок. У 96-му році був у нас капітальний ремонт ФАПу, була заміна вікон, підлоги, бо підлога у нас була трухлява, замінили на плитку. Час від часу робимо такий поточний ремонт, там побілку мало, щось покраску, а в основному більше так нич.
На території громади налагоджений вивіз сміття, запевняє голова. Проте також біля одного з населених пунктів утворилося стихійне сміттєзвалище. Ну, вирішуємо зараз. Ми пішли у співфінансування у проєкт з поляною. Там вроді будуть робити завод, строїти. Так що ми пішли на співфінансування, там заплатили у проєкт 66 тисяч гривень, по-моєму. І чекаємо, що буде далі. Сміття ми вивозимо у Сваляву на свалку, у нас вивозить підприємець. Але зараз при всіх негараздах, які це творять в нашому Свалявському районі, ціну нам підняли 200 гривень за кубик. Зараз будемося розбирати, що там, як і що далі. З культурою у громаді справжня біда. На території населених пунктів клуби та будинки культури більшу частину часу не працюють. Будівлі потребують капітального ремонту та значних капіталовкладень. Будинок культури теж робимо проєкт на 12-15 мільйонів. Привести його у відповідність, тому що він теж вже в жахливому стані. Плануємо зробити його сучасним, стекляний, там, з пірамідами якимись. Відвідавши громаду, ми готові зробити об'єктивні висновки. Тут є над чим працювати та покращувати. Проте тут є найголовніше – бажання вдосконалюватися.